Другий день поспіль не таланить угорському прем'єрові. Цього разу відро холодної води вилилося на нього на засіданні Європарламенту. Його дружбу з росіянами вже критикує президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Угорщина якраз головує в ЄС. Нині прем'єр на засіданні Європейського парламенту мав представити євродепутатам стратегію розвитку Союзу. Згадував і економічне зростання, і міграційну кризу, і про розширення ЄС. Та про Україну – жодного слова. Майже півгодини демагогії та співпраці з Києвом серед пріоритетів немає. За такий виступ і отримав на горіхи. Голова Єврокомісії пішла у справжній політичний наступ. Ще й досі є люди, які у цій війні звинувачують не жагу Путіна до влади, а прагнення України здобути свободу. Я хочу запитати у них, чи вони б звинуватили Угорщину у радянському вторгненні 1956 року? Чи звинуватили б вони колись чехів або словаків у радянських репресіях 1968 року? Ми європейці, і ми можемо мати різні історії. Але немає жодної європейської мови, в якій мир був би синонім капітуляції, а суверенітет – окупації. Як так відбувається, що уряд Угорщини запрошує росіян до нашого Союзу без додаткових перевірок безпеки? Нова угорська візова схема – це ризик не лише для Угорщини, а й для всіх держав-членів. До того ж, уряд Угорщини дозволив китайській поліції працювати на своїй території. Це не захист суверенітету Європи, це задні двері для іноземного втручання. Та й європарламентарі не змовчали. Якщо головуючий уряд не згадує Україну, забути про неї не дадуть інші. Угорщина – сильна країна, і вона завжди може розраховувати на солідарність Європи. Я уважно вислухав виступ Віктора Орбана, і мушу сказати, я шокований. Він говорив про сільське господарство, про міграцію, про технології, але він не згадав Україну, дорогі друзі. Він жодним реченням не згадав. Найбільша потреба зараз – дати спільну відповідь на війну, яка знову розпочалася в Європі. І мені важко зрозуміти, чому ви, як колишній борець за свободу, ігноруєте намір українців жити не тільки в мирі, а й у волі. Мені важко зрозуміти, чому ви співпрацюєте з агресорами. І мені важко зрозуміти, чому ви публічно сказали, що намір угорців дати відсіч Росії в 1956 році – це помилка. Товаришувати з диктаторами угорському прем'єру, судячи з усього, подобається. А от критику за це отримувати не дуже. Його чомусь дуже здивувала промова Урсули фон дер Ляєн. Назвав він її брехнею та чистою політичною пропагандою. Звична тактика – заперечення своїх грішків та ще й звинувачення у них всіх навколо. Від початку війни ви, західні країни, купували російську нафту на турецьких чи індійських нафтопереробних заводах. І ви нас критикуєте? Це лицемірство. Я не мав наміру говорити про це, а ви перетворили це засідання на політичні розбори. І мені дуже шкода. Але я не буду ні перед ким звітувати. Якщо на мою країну здійснюють нападки, я захищатиму її. Всім дякую. Я був би радий поговорити з вами про програму нашого головування. Але я бачу, що вас це не цікавить. Я вважаю, що вся ця ліва брехня про Угорщину є чистою політичною пропагандою. Я дуже здивований тим, що почув від президентки комісії. Безсумнівно, в думках між Угорщиною та Європейською комісією є розбіжності. Та я свідомо не порушував цих фактів, адже ми тут працюємо на благо Європи. Це головування Угорщині дається зі стресом. Прихильників Орбана дедалі менше. А от кількість невдоволених зростає. І вони навіть не бояться розпускати руки. Напередодні угорського прем'єра мало не відгамселили у Страсбурзі. Він саме давав прес-конференцію в Європарламенті, як чоловік із зали закричав: «За скільки грошей ви зрадили свою країну, прем'єр-міністре? Ви продали її Путіну, ви продали її Сі Цзіньпіню». І кинувся на угорського прем'єра. Бійки уникнути вдалося, та от висновки угорець, схоже, так і не зробив. Анастасія Кокалко, «П'ятий канал». Свята Богородиця серед нас. Принаймні, так називає себе жінка, яка вважає, що отримала дар зцілювати людей. Звісно, за грошову пожертву. Їй вже довірилися чимало родин військовослужбовців, які в пошуках надії знайшли причисту та її послуги. Мережею несеться обурення. Чому саме проголошена Богородиця має такий вплив? Та чи будуть у справі розбиратися правоохоронці? Дізнавалася Марія Дрозд. Я є
Богородиця. Свята Пречиста зійшла до людей. Жінку, яка вважає себе втіленням Матері Христа, звуть Ганна Фесун. У своїх соцмережах вона запевняє, що отримала Боже благословення і вже понад 2 роки володіє даром зцілення. Головні результати моєї праці – це діти народжені завдяки моїй любові, моїй молитві. Це зцілені родини, це зцілені глибинні травми у дітей і у дорослих. Це зцілені роди. Але свої діяння Ганна, чи то пак Богородиця, робить не задарма. Користувачі, знайомі з її клієнтками, пишуть про десятки тисяч гривень плати за її послуги. Мені написала малознайома дівчина. Просила гроші, щоб дати жінці, яка енергетично підтримує її коханого, який у комі. Далі з'ясувалось, що коханий понад півроку у комі. За кордоном – у лікарні. А в Україні яка жінка шле енергію, щоб він жив. Вона це може робити тільки тоді, якщо дівчина буде їй віддячувати. Енергія працює за обмін на кошти, як я зрозуміла. І це відбувається давно. Чоловік, який буцімто перебуває в комі, Дірк, боєць інтернаціонального легіону. Із потерпілою вони познайомилися в Німеччині. А коли та повернулася додому, чоловіку нібито погіршало. І про стан Дірка звітує якась третя особа. Ім'я дівчини згодом назвала і сама Богородиця. Це письменниця Анна Луцюк. Її колеги та друзі почали бити на сполох у мережі. Сестра влізла у кредити та борги. Листи та дзвінки з банків стали чимось буденним, тому що вона винна десятки тисяч гривень за духовну працю Богородиці. Мій тато, який був в той час на війні, намагався ці кредити гасити, тому що не знав і не бачив іншого виходу із ситуації, як і загалом наша сім'я. Боляче й нестерпно спостерігати за цим, тому що з погляду закону нічого не відбулося. Аня добровільно надсилає гроші, відштовхуючи від себе всіх, хто не сприймає її точки зору. А Фесун радо виманює їх, живучи своє найкраще життя. Ба більше, ймовірно, Дірк був спеціально підісланий Ганною Фесун. Про це пише журналіст Богдан Логвиненко. За його інформацією, жоден із підрозділів інтернаціонального легіону не знають ні про якого Дірка. Псевдобогородицю вже прозвали новою українською Марією Деві Христос. Але окрім глузувань, користувачі здебільшого обурюються такою діяльністю. Колись по юності ми з подружками на Святого Андрія розкладали по приколу карти на женихів і робили на натальні карти. Але цьому сприяли пляшки вина, певна невпевненість у собі і банальна цікавість. Але оце все просто треш, угар і лютейша прайс у жіночки, дай Боже. Легше сходити до дипломованого психолога. Вона збирає якісь пожертви та обіцяє щось там. За це її називають шахрайкою. Ну, ок. А чим це відрізняється від інших релігій? Якщо читати спогади учасниць про те, як відбуваються ритуали Гани Фесун, це типовий шлях тоталітарних сект із голодуванням і відсутністю сну впродовж кількох діб та гіпнотичним впливом, у якому Богородиця підпорядковує собі свою жертву, яка має згодом порвати усі контакти з колишнім світом та знайти свою долю, яка також буде цілком керованою. Свого часу Ганна Фесун була співвласницею популярної кав'ярні у столиці. Згодом заклад закрили, а у жінки залишилася заборгованість за оренду та непогашені кредити. Хейт у мережі жінка називає викривленою інформацією, а те, що бере гроші за свої послуги, цілком нормальним явищем. Якщо вас зачіпає, що інша людина, неважливо, чи це я, чи хтось інший, заробляє гроші своєю працею, своїм даром, своїм талантом. Розберіться з собою, що саме вас зачіпає, що вас тригерить. Ситуація не на жарт занепокоїла людей, які переживають за гаманець і почуття своїх знайомих. Із початком війни чимало аферистів стали наживатися на родинах військовослужбовців, бо ж ті через свої переживання дуже вразливі. Вони дуже сильно піддаються впливу стресу і тривоги. А тривога і стрес, вони вимикають практично нормальне функціонування тієї структури головного мозку, яка якраз відповідає за критичне мислення. Ладні чіплятися за будь-який гачок,
який дасть їм можливість зрозуміти, що вихід є, що тобі допоможуть, що тебе підтримають. Навіть вмикається магічне мислення. Психологиня рекомендує перевіряти будь-яку інформацію, хоч якою привабливою вона здавалася б. Люди, які донатили кошти на лікування військового, навіть не підозрювали, що давали гроші на так звану енергетичну підтримку. І закликають правоохоронців узятися за цю справу. Натомість у поліції кажуть, що ситуація неоднозначна. Кваліфікувати дії Ганни Фесун як шахрайство складно, бо ж люди добровільно відправляли кошти. Національній поліції, в тому числі оперативному підрозділу, потрібно знайти докази, які вистоять перед судом, про те, що дана особа, безпосередньо жива Богородиця, яка представляється, мала умисел на те, щоб заволодіти під даним приводом грошовими коштами. Станом на сьогодні заяв від потерпілих або інших повідомлень до Національної поліції не надходило. Люди добровільно передають кошти, так як вірять в те, що дана допомога буде їм актуальна. Зокрема, проблема в тому, щоб перевірити, чи справді жінка ошукала і не надала сплачену послугу. Лишень за цей рік правоохоронці виявили більше 50 тисяч випадків шахрайства. Людям, які вдаються до афер, загрожує від 3 до 12 років ув'язнення. Марія Дрозд, 5 канал.